Ракети до зенітно-ракетних комплексів «Петріот» вони є унікальними і їх виробляють лише Сполучені Штати Америки. Будь-яка передача таких засобів озброєння відповідно до правил міжнародних правил торгівлі, постачання зброї, вона вимагає погодження виробника. Тобто, якщо Сполучені Штати Америки погодять передачу таких ракет тими країнами, які їх мають, то Україна має шанс їх отримувати.